Виступ у цьогорічному кубку для «Зорі» є історичною подією. Команда з Білозір'я дебютувала на всеукраїнській арені. Білозірські футболісти впевнено подолали перший раунд турніру, обігравши за сумою двох матчів «Зорю Енергію» із Житомирщини. Перша гра мене ніяк не вразила, а навпаки вона мене засмутила. Друга гра, звичайно, була, як для Білозір'я, нормальна, 4-1. З нами рахуються, я так розумію. Так що будемо і тут грати на перемогу. Завдання у команди максимальні, зазначив почесний президент ФК «Зоря». Тому під час літньої перерви клуб провів серйозну селекційну роботу. До складу команди запрошено 4 гравців з ФК «Школа» Елен Зелебедин, воротаря Хрієнка, польових гравців Беруна, Роску та Ганесова, а також Трандафілова, Черкаського, Славутича, захисника Козленка і нападника Кривенка із Золотоноші. Амбіції, інфраструктура немножко вище однозначно, чим в «Школі», амбіції, тому ми теж амбіціозні люди, хочемо рухатися вперед і вище. Першим суперником «Зорі» в другому колі чемпіонату області був ФК «Городище». Цей поєдинок для господарів виявився більш ніж вдалим. Підопічний Ігоря Столовицького каменя на камені не залишили від своїх суперників із «Городища», перемігши з рахунком 10-0. По 3 голи в цьому матчі в активі Івана Олександрова та Антона Ганесова. Ми створили всі умови для команди, для того, щоб вона в цьому році поборолася за перше місце в чемпіонаті області. Це була наша одна, будемо говорити так, з чергових мрій, яку ми хотіли б здійснити в цьому році. Я не думаю, що таке станеться, тому що все-таки відрив 9 очок від команди «Школа» – це дуже великий відрив. І на дистанції 9 турів це практично зробити неможливо. Наша задача – брати свої очки. Не можна втрачати нам ні одного очка. А як воно буде, покаже кінець чемпіонату. Будемо сподіватися, я в це вірю, що ми все-таки достанемо «Школу» до гоні. Клуб продовжує розвивати свою матеріально-технічну базу. День матчу з ФК «Городище» футбольний клуб «Зоря» отримав у подарунок від партнерів клубний автобус. Придбаючи автобус, ми думаємо не тільки про команди «Зоря» і «Зоря-2», а у нас є дитяча спортивна школа, яка, я вважаю, що працює дуже добре, тому що я позавчора побував на цьому стадіоні, сам упевнився, значить, тут було скільки дітей, що кишило все. Наступний поєдинок чемпіонату області «Зоря» зіграє в суботу. Її суперником у виїзному матчі буде «Ватутінське ретро», яке також веде боротьбу за медалі чемпіонату. Олег Кукс, Анатолій Усіков, «Віка новини».